Тактична ядерна зброя в Білорусі. Лякалка чи реальна загроза? Куди збирається поцілити Путін? І що може стати спусковим гачком для застосування ядерної зброї? Друзі, всім привіт. Мене звати Юрій Бібік. Ви на Фабриці новин. І це 12 хвилин. Схема стабільна. З вас лайки, підписка на канал і коментарі. З нас якісний контент. Отже, Путін піднімає ставки. На цей раз хоче розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. А далі традиційно почав плутатися в показах. Зважився на такий крок, мовляв, підступні британці пообіцяли передати і без того агресивним українцям знаряди зі збідненим ураном. А ми, як завжди, ядерний кулак вам покажемо. Але взагалі не в помсті справа. Навіть якби Україні жодних знарядів не передавали, то ядерна зброя до білорусів все одно поїхала, бо Лукашенко її давно вже клянчив. Це хотілка з одної сторони Лукашенка, він пробиває цю тему для того, щоб розмістити у себе ядерне, тактичне ядерне оружие. Йому хочеться стати таким вторим Кім Чен Іром тільки в Білорусі, по крайній мірі, в центрі Європи, прикритися ядерним оружием. Ну і все під соусом, щедра Росія не відмовляє дружньому народу. Інформаційна стрічка одразу зарясніла ядерними гаджетами. Кілька білоруських військових літаків росіяни наче вже переобладнали для застосування ось цієї тактичної ядерної зброї. Передали також Мінську ракетні комплекси «Іскандер», які можуть нести ті самі ядерні заряди. У Путіна з Лукашенко вимальовується ситуація, як то кажуть, ми тут подумали і я рішив. Можливо, білоруси і не дуже раді, але хто ж їх буде питати? Росіяни наче вже будують у білоруських лісах сховище для тактичної ядерної зброї. Понятно, що строїться хранилище буде, воєнна база, іменно з російським персоналом, то, що зараз звучать сообщення, що буде обучення білоруського персоналу, далеко не факт, тому що випускати з рук навіть тактичне ядерне оружие – це настільки серйозне рішення, що не факт, що Росія на нього пойде. Они девятый год не могут подготовить определенное хранилище для ядерных боезапасов в Крыму на Феодосии-13. Там есть такой объект, остался после Советского Союза. Так вот, девятый год у них нет определенного оборудования для того, чтобы обустроить хранилище. Эти хранилища в свое время, лет 30 назад, помогала обустраивать Америка странам, России. А сейчас, естественно, никто помогать не будет, потому вряд ли технически это возможно. Ну а соскладировать ядерные боезапасы в каком-нибудь погребе у Лукашенко, ну это оставить Лукашенко и его сына уже без внуков и правнуков. Потому я не думаю, что будет технически это выполнено. А вот уявимо, что і зброю росіяни передали, і базу також побудували. Сидить Лукашенко у себе в Мінську, до зубів озброєний ядеркою, а використати її не може. До стартової московської кнопки просто руки не дотягуються, а своєї немає. Конечно, Лукашенко буде требувати себе право, значить, по крайній мірі, двойного ключа, оно так називається. Тобто без його розрішення ядерне оружие на території Білорусі використовуватися не може. Или с территории Белоруссии. А Москва, конечно, будет протестовать против этого. Какой там двойной ключ? Все ядерное оружие наше, вот мы и будем им распоряжаться. То що ж виходить? Путін Лукашенка використовує? Стоп, секунду. А як же дружба? Ось ці всі обійми, поцілуночки при зустрічах. Це все що взагалі таке? Фікція? Уявляємо далі. Росія використовує те, що поставить білорусам. Куди має прилетіти у відповідь? Москва швидше за все заспіває стару пісню. «Это не ми, то не наша територія». Лукашенко ж завиє. «Та у мене кнопки немає, я не стріляв». Що взагалі коїться? Путін будь-який момент скаже, ну да, по проханню Лукашенка передали йому ядерну зброю, а цей шалений самопроголошений диктатор нажав червону кнопку, да? Ну от, ну давайте, нападайте колективним натом на Білорусь, вони ж на кнопку нажали, а не я ж то в стороні постою. А от які версії існують, друзі? Куди будуть стріляти? Про це все далі, а поки що, будь ласка, підпишіться на наш YouTube-канал. Ставте лайки і обов'язково коментуйте це відео, нам дуже цікаво. Так які версії існують і куди стріляти будуть? От завели вони гармату з тактичною ядерною зброєю. Ціляться в Україну.
Куди стрілятимуть? По скупченням військ в полях. Мало ймовірно. Шукатимуть об'єкти, як то кажуть, помасштабніше. Тактичні ядерні зброї не будуть використовувати безпосередньо в відкритому полі. Тактична ядерна зброя – це нанесення ударів по критичним об'єктам інфраструктури держави, в першу чергу. І в першу чергу, ну, наприклад, якщо брати по нашим об'єктам, то це плотини наших водосховищ потужних Дніпровського каскаду, які можуть достатньо нанести величезну шкоду території України і особливо, що стосується лівобережної України, та і правобережна також можна постраждати. Тому, але це похоронить плани безпосередньо Путіна по захопленню території, бо це ж буде захоплена величезна площа лівобережної України. Тому Путін ще не залишив свої бажання дойти до Дніпра в районі там, чи міста Дніпро, чи в районі безпосередньо Запоріжжя-Дніпро на цій ділянці. Взагалі його мрія була це повністю захопити лівобережну Україну. Ще цікаве питання. А що ж може стати спусковим гачком? Одна з версій, якщо українці наблизяться впритул до Криму, нерви у кремлівського диктатора можуть тут насправді здати. Але налякали їжака Путіним. Аоу! Агресори! Ви кого на слабота взяти намагаєтесь? Ну робили ж уже опитування. Ну чого ми маємо двічі вам повторювати? Між прочим, весь світ був поражений цим опросом общественного мнения, где-то еще в прошлом году было 90%, или 89% украинцев ответили на вопрос, что если Путин применит ядерное оружие в Украине, они все равно будут продолжать сопротивление даже с большей яростью и ненавистью к врагам. Ну, припустимо, агресивні сусіди у нас глухі. І з другого разу не збагнуть, насправді, що нам їхні ядерки там, вибачте, до одного місця. Уявімо тоді, російський диктатор зібрав всі згустки своєї ненависті до України і як жахнув по ній тактичною ядерною зброєю з території Білорусі. І що він від цього виграє? Відповідь нічого не виграє. От у чому справа. Ні політично підвищувати ескалацію буде вже нікуди. Розумієте? Йому що ж головне зробити? Йому зробити боляче країнам Заходу хочеться. Йому хочеться їх принудити до його умов. От. І це і вони зараз і роблять, розміщуючи відповідну ядерну зброю все ближче і ближче до країн Європейського Союзу. Чому ж збудоражилася Франція та Німеччина? Ну, насправді, чому це не тільки стосується країн Балтії та Польщі? Тому що вони розуміють, що тактична ядерна зброя також буває різною. Іноді може достати до них, а може і не достати. І от гратися з цим, вони вже точно не хочуть. Глава дипломатії ЄС Жозеп Борель вбачає у можливому переміщенні російської тактичної ядерної зброї до Білорусі загрозу європейській безпеці. Під удар можуть потрапити Польща і Литва, найбільші друзі нашої країни. Принаймні, про це часто говорять у самих цих країнах. Київ від самого початку війни з Росією, ще з далекого 2014 року, навчився вже багато чому. Зокрема, відноситися до заяв сусідів з довідкою серйозно. І на цей раз ядерний шантаж не проігнорував. Звернувся із заявою скликати Радбез ООН, але там, незаконно займаючи місця росіяни, мають право вето. Стоп. А взагалі-то нещодавно ж, коли китайський лідер Сі гостював у Путіна в Москві. Вони ж наче заяву спільно робили, пам'ятаєте? Мовляв, всі ядерні держави не повинні розміщувати ядерну зброю за межами своїх національних територій. А якщо вже це зробили, повинні її звідти вивезти. Тож що це у нас таке виходить? Путін кинув Сі? Але ж вирити війну проти України бункерний мешканець ну дуже вже хоче. І все ще в перемогу вірить. Ну, принаймні, так вважають в Інституті вивчення війни. Тому б'ється в конвульсіях, намагаючись вигадати хоч щось, щоб показати, що ще він там на коні. На полі бою креативу не вистачає, або вистачає лише для розконсервування танкового металобрухту і орди зеків-смертників. Не спрацьовує. Ядерну зброю використовувати боїться, тому хоче хоч поперевозити її. Попривертати увагу Заходу, мовляв, ну поговоріть вже зі мною, поговоріть, я ж світовий лідер, я ж такий сильний геополітичний гравець. Пытается Путін вернуться обратно к договору о нераспространении ядерного оружия. И для того, чтобы вернуться, кстати, сегодня было заявление о том, что они готовы вернуться уже. То сначала вышли из этого договора, теперь готовы вернуться. И вот это один из таких посылов, информационных посылов для возврата. Для Украины особой разницы нет, потому что если бы теоретически
Путин захотел применить тактическое ядерное оружие в Украине. Белоруссия для этого совершенно не нужна. Это можно прекрасно сделать с территории России. Поэтому это скорее направлено в политическом плане против Запада. Очередной шаг эскалации, как я уже сказал, приближение НАТО к границам России, увеличение натовских группировок, озвучивание европейских планов, увеличение общего натовского контингента, плюс планы Польши по наращиванию своей собственной армии и так далее. В целом, вы наращуєте, ви увеличуєте, ми хочемо зробити теж якісь встречні шаги. Так, давайте повернемося до путінських аргументів. Путін сказав, відправляємо білорусам тактичну ядерну зброю як відповідь на те, що британці дають українцям знаряди зі збідненим ураном. І знову вся російська пропаганда закричала про грязну бомбу. Ще раз, тактична ядерна зброя, збагачений уран, знаряди з ураном збідненим – це залишки, які утворюються під час виробництва ядерного палива. Випромінення від збідненого урану приблизно вдвічі менше від того, що дає природний уран. Але путінські заяви, звісно, його глибинний електорат проковтне і не поперхнеться, як то кажуть. Та ми ж з вами не такі, друзі. Розберемося, що ж таке збіднений уран і чому його використовують у знарядах. Без суперскладних хімічних формул. Спробуємо пояснити просто. До 1970 року збіднений уран просто закопували, а потім з'ясували, що завдяки його високій щільності і твердості можна виготовляти броню і боєприпаси. Останні можуть легко пробити ворожу техніку, укріплення чи навіть бункери. Мабуть, тому Путін і заметушився. Тим не менше, летять знаряди зі швидкістю приблизно 1500 метрів на секунду. Після потрапляння у ціль, скажімо, в танк, знаряд проникає всередину, а уламки знищують екіпаж. Ефективно? Ще як. Тут треба процитувати координатора Ради національної безпеки США Джона Кірбі. Боєприпаси зі збідненим ураном були досліджені щодо впливу на здоров'я людей. Це не радіоактивна загроза, це звичайний тип боєприпасів, який використовується, зокрема, через його бронебійні властивості. Якщо Росія глибоко стурбована здоров'ям своїх танкістів, то найбезпечніший варіант – перемістити їх через кордон та вивезти з України. Такими снарядами озброїлись армії США, Британії, Німеччини, Ізраїля, Франції і Росії. Так, друзі. Так, вам не почулося. Росії. Ті, хто зараз найбільше кричать про неминучу катастрофу від використання знарядів зі збідненим ураном, самі його виготовляють. Свинець-1 з урановим сердечником з дальності 2 кілометри здатний пробити до 700 міліметрів броні. Їх можуть використовувати модернізовані танки Т-80. Поки що немає підтверджень, що агресор такі боєприпаси в Україні застосовував, проте в РНБО України заявили, що українським бійцям вдалося захопити їх у окупантів в якості трофеїв. Ну, ви зрозуміли. Росія сама знаряди зі збідненим ураном має, а українцям, якщо в руки потраплять, то ой, ну це вже катастрофа, звичайно. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про всю цю історію з тактичною ядерною зброєю. На вашу думку, Путін знову бере Захід на слабо, або ж бункерний вирішив просто бряцнути дверима і потягнути за собою в пекло Лукашенка. Пишіть, діліться, все читаю, зустрінемося ще обов'язково.